скажімо, довгий час не можемо ввести будинки в експлуатацію. І саме питання 2.4 наказу містобудівних умов і обмежень архітектури містобудування заперечує в тому, що ми маємо сплатити пайову участь. Будинки побудовані місією, благодійною організацією німецького фонду «Міст в життя». Такі будинки будуються по всій Україні. Зокрема, в Черкасах побудовано 4 із 52 по всій Україні. На сьогодні, оскільки ми не можемо, питання цієї пайової участі, хто має сплатити, скільки має сплатити і так далі, оскільки це благодійно побудовані будинки для міста Черкаси, для того, щоб в них виховувалися діти, сироти та діти, позбавлені батьківського піклування і опіки. На сьогоднішній день ми самочинно, моя сім'я була створена раніше того, як побудовані такі будинки, два в 17-му році, і два ще будувалися в 18-му році. І ще є також представник родини, які переїхали в два таких будинки. Ми не можемо провести комунікації, ті, які відносяться до конкретного будинку. Якщо ми говоримо про дітей-сиріт і позбавлені батьківського піклування, то ви в першу чергу повинні підтримувати. Ви знаєте, наскільки на сьогоднішній день сиротинець переповнений, і вам всі скажуть,